Турнір «Залізний Фенікс» проводиться у нашому місті другий рік поспіль. Сьогодні приймає участь у нас окремий взвод обласного воєнкомату, морські піхотинці, берегова охрана, патрульна поліція, ветерани-десантники і ветерани-пограничники. Коли ми починали в прошлом году, мастерство немножко хромало. Да. Тобто пройшов год, многие из тех, кто в прошлом году начинали, они сейчас систематически занимаются, выезжают на турниры, мы их приглашаем, и они с удовольствием принимают и занимают очень серьезные места. Перед початком змагань учасників привітав виконуючий обов'язки голови Центральної райдержадміністрації Володимир Могильний. Вадим Сергеевич Бойченко принял горячее участие в организации этого турнира, поручил соответствующим службам оказать всяческое содействие в проведении турнира. И ровно год назад, в день города, был проведен первый турнир по метанию ножа среди силовых структур. Прошел год. Традиция окрепла и живет. И мы будем прилагать все усилия для поддержки данного вида спорта в городе Мариуполе и в Донецкой области. А депутат Мариупольской районной рады Артем Саркисян передав присутнім щирі привітання від народного депутата України Вадима Новинського. Даний турнір приурочен к дню города Мариуполя, к его дню рождения 243-летию. Вот. На данное мероприятие народный депутат України Вадим Владиславович Новинський передав учасникам подарки. Это спортивный инвентарь для развития данного вида спорта. Ну и, соответственно, напутственные слова победы, успеха и так далее. Также к этим словам присоединился Степан Григорьевич Максма, потому что мы вместе как бы помогаем, сотрудничаем, развиваем спорт в нашем Мариупольском районе. У программе турниру метание ножа у мишень с відстані 3 метри. Кожний учасник виконує 10 серій по 3 китки. Максимальна сума очок, яку можна набрати – 600. Андрій Алфьоров представляє на цих змаганнях Союз десантників Приазов'я. Каже, що разом з товаришами намагається розвивати цей вид спорту у нашому місті та загалом в Україні. В Україні він ще не настільки популярний, скажімо, як би нам хотілося. Ми намагаємося його розвивати. Для початку, все українські, беремо спочатку городські, потім обласні. Зараз приймають у нас участь, допустимо, з обласних. Приїжджали от на Кубок ВДВ, у нас, допустимо, приїжджали і з Одеси, і з Києва, і з Фастіва. Там, тобто, вже більш-менш розширяється, тобто, в багатьох городах це є. Тобто, наша задача – розвити його максимально, щоб він став по можливості взагалі національним. У підсумку переможцем турніру став Вадим Мельник з обласного військомату. Його результат – 500 очок. Призерами змагань стали представники Союзу десантників Приазов'я. Друге місце у Олександра Смирнова, на третьому – Віталій Солдатенко. У швидкісному метанні не було рівних Олександру Смирнову, а у командному заліку перемогли представники обласного військомату. Олександр Капустян, Анастасія Решетілова, Маріупольська служба новин.